Роботу на складі, де формують продуктові набори для жителів Харківської області, координує Юлія Мартинчук. Дівчина каже, щодня долучаються близько 50 чоловіків та жінок. Якщо приходить група, зазвичай вони вже в більшості всі тут були не один раз, це вже легше координувати. Якщо людинка не знає, що робити, я їй пояснюю, що у нас відбувається, і веду її саме на той процес, де потрібні люди. Чоловіки у нас відповідають за те, щоб підвозити продукцію, тому що на лініях вона часто закінчається, то тушонка, то спагетті. І чоловіки підвозять, вже всі інші стоять на самому конвеєрі, хтось пакує по одній продукції в коробочку і передає далі, хтось складає самі коробки і вже в кінці на лінії людинка запаковує коробку і передає ставити на піддон, щоб вже потім їх упаковувати і ставити вже в сам вагон. Одна з тих, хто долучився до справи, жителька Маріуполя Ганна Сивкова. Дівчина більше місяця живе в Тернополі. Вона розповіла, що входить у продуктовий набір. Кожна коробка містить приблизно літр масла, 4 банки тушківки, потім 2 кілограми каші. Каші різняться, які, але зазвичай це або гречка, або ось така. Кілограм цукру і кілограм макаронів. Також зазвичай йдуть сухарі або печиво. Зразу це дуже важливо, бо, наскільки я знаю, ситуація, чому збирається така кількість допомоги на Харків, щоб не повторити ситуацію, яка була в Маріуполі, що місто лишилось без гуманітарної допомоги абсолютно в моменті. За 5 днів роботи складу на Харківщину з Тернополя відправили більше 23 тисяч продуктових наборів, розповіла речниця обласної військової адміністрації Ганна Василенко. Харків'яни не пакують, не роблять зайвої роботи, тому що ми тут на місці все для них вже зробимо. Допомога, яка відправляється, це продукти, які закуплені за державні кошти, це цільова програма Кабінету міністрів України, тобто все закуплено в рамках гуманітарної такої підтримки, є продукцію, яку надають наші підприємці, волонтери, серед наборів, які є в пакунку, є печиво, це печиво для нас печуть школярі, печуть працівники освітньої сфери, до нас приходять з різних сіл, вони приходять з такими дуже гарними пакуночками і побажаннями миру, злагоди, добра і перемоги. Ми також ці листівки ставимо в ці пакувальні набори. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.